Загалом за добу росіяни вбили 12 мирних жителів Донеччини. Ще 10 людей поранені. Окупанти обстрілювали область 25 разів. Постраждали 18 населених пунктів, повідомляють в Нацполіції. На Луганщині росіяни поцілили в газорозподільну станцію. Травмований працівник. Тепер область повністю без газу. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Гайдай. За його словами, цілодобово під ворожим вогнем – Сєвєродонецьк. Як живуть люди в Бахмуті і Сєвєродонецьку? Далі. Пані Олена змушена пробиратися через груди цегли, яка обвалилася після прильоту російських ракет. В цьому новому багатоповерховому будинку в Бахмуті вибиті геть усі вікна. Поруч понівечені від вибуху автомобілі та велетенська вирва, яка лишилася після російського обстрілу. А ще руїни там, де колись стояла школа. Це була звичайна школа, де вчилася наша дитина, наша донька, вчилася наша онука в 15-му році, коли бомбили Попасну. Звичайна школа, діточки вчилися, це, і прилетіло. Тут нікого не було, ні воєнних, ні це. Це взагалі житловий, ви ж бачите, що це звичайний житловий масив тут. Напередодні внаслідок ворожих обстрілів в Бахмуті загинуло троє людей. Ще одного поранили, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Обстріляли і ось цей спортивний майданчик – улюблене місце дітей та дорослих. Спортивна площадка, на якій завжди грали діти. Ну, це просто по чистій случайності в цей момент тут не було діток. З перебоєм, але основна критична інфраструктура в місті працює. Проте більшість населення Бахмута вже втекли. Люди рятуються від обстрілів і залишають місто. Бойові дії останніми днями на Донбасі посилились. Російські війська намагаються оточити місто Сєвєродонецьк. За минулу добу від російських ударів у місті загинуло 6 мирних жителів. Ще щонайменше 8 поранено. Про це повідомив керівник Луганської ОВА Сергій Гайдай. За його словами, російські військові б'ють по скупченням людей. Більшість жертв поблизу бомбосховищ. Скільки будівель за минулий день пошкодили в Сєвєродонецьку, порахувати складно, адже останніми днями житловий масив обстрілюють безперервно. Загалом ворог гатить із градів, смерчів та мінометів, скидає і авіабомби. Це пекло. Ви знаєте, це справжнє пекло. По-перше, кожен день обстріли. По-друге, багато смертей. По-третє, гуманітарні проблеми. Нині з міської лікарні вивозять хворих. Людям розвозять у каністрах воду. Моя країна гибне. Дуже тяжко. Жалко. Плохо, тяжко. Переживаю. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.